Привіт всім, з вами Юрчик, і це нове відео на моєму каналі. Воно з такого розряду трохи занудно, але постараємося щось зробити краще. Ну, подивимося, як вам цікаво. Сьогодні будемо говорити, як ви дізналися з назви вже, про темну вежу. Так, більше про першу частину з цілої епопеї, яку написав Стівен Кінг, їх там, наскільки пам'ятаю, 8 книг. Всі вони дійсно чудові. Багато з них я декілька разів навіть перечитував цих частин темної вежі. Тому що вони цілі купі, вони дійсно складують одну історію, але насправді можна взяти будь-яку книгу історії епопеї і просто почитати як сюжетний такий досить хороший роман. І це буде дійсно чудово. Ну отож, сьогодні будемо говорити про темну вежу. У мене ця книжка вже дуже старенька, потрепана. Це темна вежа один шукач, або на англійській Gunslinger. Дуже цікава книга, і особисто я її маю з 2006 року. Перечитував її, ну, по факту кожен рік її перечитав, десь так приблизно. З того часу вона не перестає мені подобатись, що досить дивно для книг, тому що прочитав один раз, прочитав декілька рядків, набридло до побачення книг. Але ні, ця книга дійсно своєрідна. Ну, трохи така оповідка, це книга про мисливця, вірніше стрільця, останнього в своєму роді, який втратив все. Скажімо так, все, по факту, окрім свого життя і двох револьверів, і прямує, переслідуючи людину в чорному каптурі, і шукає її, по факту. По дорозі йому стають всі ляки переповна, міста, люди, монстри, непереборне бажання вмерти, непереборне бажання жити. І розповідається частково в цій книзі історія життя. Дуже цікаво насичено. Безміру жорстока історія життя. Це, скажімо так, розповідь про людину, яка втратила все і вже не має що втрачати. А те, що має, вже не хоче берегти. Ну, ось давайте пройдемося по заголовкам. Ну, не знаю, кому це буде цікаво. Давайте пройдемося по заголовкам без усяких таких постерів і прочих. І перший заголовок, окрім Стівена Кінга, що він писав тут, коли тобі було 19, це про його розповідь, коли він саме почав писати книгу, наскільки я розумію, пам'ятаю. Перша частина, де ж вона? О, розділ перший, стрілець. В цій частині говориться про те, як стрілець долає пустелю. Долає безмежно велику пустелю. І день в день переслідуючи, знаходячи всілякі там залишки багаті людини в чорному. В цілому це все. Так, трапляються якісь знахідки, щось говориться про життя стрільця. Зустрічаються цікаві персонажі, зокрема Ворон Золтан, який цікаво повторює «Бобе-бобе музичний фрукт», «Єсе-єсе тупий звук». І на цьому, от, по факту, все. Ну, історія дуже цікава, до речі, варто почитати. Я говорю так, щоб вам не втратити цікавість до зачитування. Надіюсь, що це станеться. Де друга частина? Фіг її знає, де друга частина. Наступним іде розділ 2, прибережна станція. Це, скажімо так, станція десь посередині пустелі, в якій стрілець Роланд з Гілеаду, а вірніше, точніше, Роланд Діскейн, знаходить хлопчика. Маленького хлопчика не з цього світу, якого збив автомобіль, і людина в чорному якимось дивним шляхом перенесла тіло хлопчика і душу в світ Роланда. Досить так цікаво, там також зустрічається досить цікавий демон, який хотів вбити, вірніше навіть нічого не хотів вбити, він просто хотів жити там, де жив. Мисливець його вбиває і продовжується шлях вже з хлопчиком. Це з маленьким хлопчиком. Який подобається своєму Стівену. Він йому навіть сподобався з першого свого моменту, коли він зустрівся з ним. Хлопчика, до речі, звали Джейк. Хто ще не. Ну що, сидимо далі. Третя частина. Третя частина. Оракул та гори. Ну, після довго тривалого виснажливого шляху крізь пустелю вже Джейком, переслідуючи людину в чорному, мисливець з хлопчиком опиняється, скажімо так, біля гірського хребта. Там вони знаходять оракула, причому досить
збоченого оракула, який живеться сексом, коханням і прочою фігньою. Ну, мисливець, ну не скажу, що мисливець робить з тим оракулом, почитайте самі, якщо буде цікаво. І вони знову продовжують шлях. До речі, в цій частині вони зустрічають людину в чорну зовсім близько. Навіть мисливець спробує стрільнути ту людину в чорну декілька разів, але чомусь промахнеться, хоча це для нього не досить дивно. Також розповідається цікава історія про світ мисливця, де він народився, тобто про Гілеа, про чудову природу Гілеада, про те, яка була чудова жителя, ляхофай, прочим. Ну, а подорож продовжиться далі, і коли вони проходять крізь величезні гори, величезні хребти, викарабкуються на Бог знає які висоти, вони доходять до тунелю. Тунель виявляється з часом абсолютно закинутим, темним, без будь-яких проблисків світла і з бурхливою річкою всередині. А пізніше це виявляється, це було колись залізнична колія із величезним вокзалом або залізничною станцією, як її називають тут, всередині. Їх на дорозі стають такі переповні, як мутанти, гнилі трупи без мозку, які кидаються на них тільки, щоб жерти. І це все в абсолютній темряві, коли вони подорожують. Час втрачає своє значення, тому що без світла, без дня нічого не видно, і вони просто міряють приблизними проміжками часу між сном і подорожем. В кінці цієї розмови, після того, як вони прийдуть в вокзал, Джейк помирає. Перед мисливцем стає вибір або Джейк, або людина в чорному. Досить цікавий момент, яскраво описані слова в кінці. Це дуже чудово написано. Це одна з таких жорстких, таких брутальних частин цієї книги. Наступною буде частина «Чоловік в чорному». Тому що, якщо бути точним, «Серлець і чоловік в чорному». В цій частині вони нарешті зустрічаються із чоловіком в чорному і продовжують свою розмову вже біля багати, на старому кладовищі жартовному. Там, де, в принципі, люди помирають. Ну, так як Стрілець не зможе вбити людину в чорному, тому що він по факту безсмертний, і кулі його не беруть, то починається дуже довга розмова. Настільки довга, що в кінці цієї розмови, коли Стрілець прокидається, то він відчуває на собі, що він постарів десь на 10 років. Він став сивим, немічним, а замість людини в чорному з'явився тільки старий облізлий скелет. Ось така коротка історія «Дайджест» по темній вежі, частина 1. Якщо вас зацікавило більш детальне оприлюднення цієї книги, або ви хочете, щоб я її пересказав більш детально, чи можливо бажаєте почути такий короткий «Дайджест» по другій частині, по «Загубленій землі», наприклад, можна спокійно. Вірніше, «Загублена земля» — це третя, але вона також дуже-дуже атмосферна і шикарна, в ній є дуже багато відсилок до інших книг. В цій книзі також є дуже багато відсилок, зокрема до фільмів вестернів тих 60-х-50-х років. І навіть міста, зокрема там таке місто Тало, воно також є. І сам Стрілець описаний деякою мірою як ковбой. Навіть не деякою мірою, в основному як ковбой, це два револьвери, такий плащ поношені джинси, ковбойські чоботи, чудова реакція, все в стилі вестерн. Ну, книга надихає на працю, книга надихає на досягнення власне мрій. До речі, це досить таки незвичне. Я читаю багато Кінга. Це досить все-таки зараз незвичний роман, як для нього. Він не вклеїться в цю пряму лінію жахів, яку писав Кінг. І до чого ви, можливо, думали, чому темна вежа? Я нічого не сказав про темну вежу. Темна вежа — це, скажімо так, стежень, на якому держаться всі світи. І от він іде до цього стержня, аби запобігти його руйнації в даній книзі, так пише. Потім це буде зовсім... Ну, це потім. Спочатку потрібно розібратися книгу. Руйнації ці і забезпечити порядок світу. Тому що світ, по його словам, зрушив з місця. Немає поняття часу, континентів, немає поняття чогось ще. Все рушить місце. Там, де були гори, там зараз пустеля, там, де були ліси, там болота, там, де були тварини,
з'явилися мутанти. Час також залишки цивілізацій, найбільш продвинутих цивілізацій, занепали, залишивши по собі тільки кістяки, скажімо так, хмару шкряви і всяке таке. Ну, і автомобілів, машин, там, можливо, деяких бензоколонок, причому люди їм поклоняються, до речі, тим бензоколонкам, тому що це залишки стародавнього світу і тому подібне. Атомна енергія занепала, і ось так. Ну що ж, на цьому будемо прощатися. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, не сподобалось, дизлайк. Бажаєте розгорнуті версії, пишіть коментарі, запитуйте, пропонуйте власні версії. Ну це для тих, хто подивився це відео до цього моменту. З вами був Юрчик, це було огляд книги «Темна вежа», один шукач Стівен Кінг. Приємної вам прем'єри, до речі, прем'єра буде не